друзі милі, і всі ваші родини, нехай добро навік заходить до вас у хатини. Мир несу я вам у селі, щість, правду і згоду, щоб жили ви на славу рідного народу, щоб ви вміли любуватись краси світу цього, та зуміли відсуратись від усього злого, щоб кривда в вашім домі і не ночувала, щоб лиш правда і злагода завжди панувала. Святий